Борисе, тут на львівському форумі книжковому вас охороняють як першу особу держави. Наскільки я знаю, державна охорона не має охороняти по закону нікого, окрім трьох осіб. Це президент, спікер і прем'єр. Це ваша особиста охорона? Це охорона, яка може бути у людини після того, як вона залишила свою позицію деякий час. Кого ви боїтеся тут на львівському форумі? Я нікого, але ми, воююча держава, спеціалісти по безпеці, сказали мені, що потрібно якийсь час її мати. Я, чесно кажучи, не дуже люблю охорону. Ви зі мною погодитеся, що права рука президента і рада інвестицій, в якій ви зараз працюєте, це дві абсолютно різні посади, і зараз це крок в вашій політичній кар'єрі назад. Це не є дауншифтінг. Це ротація в президентській команді. Я не є політиком, їм не був і не хочу бути. Я хочу бути в бізнесі і буду повертатися до бізнесу однозначно. Ми з сумом покидали цю посаду. Абсолютно. Моя жінка, навпаки, вона була щаслива. Ваша донька, так само як і діти президента, тривалий час навчалася в Великій Британії. Зараз вона продовжує навчатися. Який фах здобуває? Зараз вона поступила на магістра в Лондонську школу економіки. І планує там залишитися жити? Ні, вона планує там навчитися. Сподіваюся, що вона буде жити в Києві. А батько працевлаштує в Україні? Я думаю, що вона талановита дитина, і вона зможе працевлаштуватися сама.